Обстріл Дніпропетровщини, п'яний лихач та інші новини. Це Дніпро оперативний і традиційно дайджест подій четверга, 10 жовтня. Обстріл Дніпропетровщини. Близько 8 ранку російська армія поцілила безпілотником по будинку у Кривому Розі. Руйнувань зазнала п'ятиповерхівка. У будівлі понівечено дах та сходову клітину. Також у місті пошкоджена інфраструктура. Зокрема, побиті два газопроводи. У навколишніх будинках вибуло вікна. Понівечено автомобіль. Внаслідок атаки постраждали двоє людей. Літню жінку госпіталізували, а чоловікові надали необхідну медичну допомогу. Також з будинку врятували 7 людей. Серед них була дитина. Ще 26 мешканців евакуювали. Поцілив ворог і по території сільськогосподарського підприємства в селі у Синельниківському районі. Осколкових поранень зазнав 45-річний чоловік. Його госпіталізували до лікарні. Внаслідок удару згорів дерев'яний склад, пошкоджень зазнала сільськогосподарська техніка, вантажний та легковий автомобіль. Розбійний відпочинок. 6 жовтня по вулиці Луговська у Дніпрі між двома відвідувачами кафе стався конфлікт, який продовжився на вулиці. Нападник ударив чоловіка по голові, від чого той впав на землю. На жаль, від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. Правоохоронці оперативно розшукали та затримали 41-річного раніше судимого містянина, причетного до злочину. 9 жовтня чоловікові повідомили про підозру в умисному спричиненні тяжких тілесних ушкоджень. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Досвідчений крадій. Під час комендантської години близько 5 ранку чоловік проник у приміщення тиру на території парку в мікрорайоні Західний. Злочинець викрав з нього автомати, іграшки та камери відеонагляду. Виявивши сліди злочину, представники закладу звернулися до поліції. Переглянувши записи з камер відеоспостереження, правоохоронці розпочали пошук та через деякий час затримали злочинця. Крадієм виявився 42-річний неодноразово засуджений мешканець Дніпра. 9 жовтня слідчі повідомили чоловіку про підозру. Йому загрожує до 8 років тюрми. Хабар за відстрочку. Незаконну схему організували начальник групи логістики однієї з військових частин та мешканець Кривого Рогу. Маючи вплив на посадових осіб військово-лікарської комісії, вони допомагали військовозобов'язаним громадянам отримувати законні підстави для ухилення від мобілізації та виключення з військового обліку за станом здоров'я. За свої послуги брали по 10 тисяч доларів з людини. На початку липня ділки пообіцяли допомогти військовозобов'язаному криворожанину, однак їх затримали під час отримання грошей. Тепер чоловіки постануть перед судом за пред'явленим обвинуваченням. П'яний лихач. Опівночі у Дніпрі на перехресті вулиці Вернацького та узвозу Крутогірний сталася аварія. Її зафіксували камери відеоспостереження. Водій автомобіля намагався повернути, однак не впорався з керуванням та врізався у світлофор. За попередньою інформацією з власних джерел, керманич та пасажир залишили авто на місці ДТП, але їх розшукали патрульні поліцейські. Водій був у стані алкогольного сп'яніння. На нього складено відповідні протоколи. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх подій. І до завтра!